Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 17 листопада 2022 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 83 110 особин за добу, 400, і поранено 249 330 ПСИ-головців за добу, 1200, танків, 2878 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин, 5804 одиниці за добу, 7 артилерійських систем, 1860 одиниць реактивних систем залпового вогню, 393 одиниці засобів протиповітряної оборони, 209 одиниць літаків, 278 одиниць гелікоптерів, 261 одиниця безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1531 одиниця за добу, 6 крилатих ракет, 474 одиниці кораблів-катерів, 16 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4362 одиниці за добу, 2 спеціальної техніки, 160 одиниць. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!